практика англійської мови на телебаченні. Учні Луцької гімназії номер 4 завітали на 12-й канал, аби вивчити нову тематичну лексику та побачити, як працюють телевізійники. Дітям влаштували вже традиційну екскурсію каналом, але цього разу англійською. У студії школярі побачили, як працюють камери-роботи, та дізналися про важливість роботи режисера ефіру. Саме вони вирішують, яку картинку глядач побачить на екранах. Це текст written by the journalist in order to correct it or make better. У ньюсрумі гімназисти дізналися про робочі обов'язки журналістів і редакторів.